На задвірках сільського обійстя родини Жеребецьких із Куманово-Городоцького району чимало залізяча. З нього випускник Хмельницького 11-го училища разом із батьком виготовляє техніку для домашнього господарства. На цю справу йдуть запчастини багатьох машин і агрегатів. Але найбільше майстрам потрібні старі запорожці. Саме вони перетворюються в сімейній стайні на сільгосптехніку. Вони постійно щось майструють, і трактора, ну все, і до тракторів. Батько з сином виготовили власноруч уже два трактори, не кажучи вже про різноманітні сівалки, борони, граблі та інші механізми для обробітку поля. Останнього трактора хлопець демонструє з гордістю, бо все в ньому як слід, на заздрість усім. Любімчик, бо я в нього всю душу вклав. Батько Сергія усі ремісничі премудрості опановував самотужки, а от син уже свідомо обирав професію. Хто за спеціальність? Електрозварник, рихтувальник. І так я пішов і по спеціальності, і працюю, і вдома вона мені дуже знадобилася. Сергій зараз працює у Хмельницькому на приватному підприємстві і каже, здатний замінити навіть не двох, а трьох працівників, бо вміє все. Його колишній майстер хлопця хвалить за працелюбство та допитливість. Він заінтересований, він сам хлопчина села, йому треба мати апаратуру, там, трактора, там всього, машини, він навіть машини свої робить зараз. Однак таких здібних хлопців в училищі немало, які після уроків відвідують гуртки та намагаються засвоїти на практиці теорію. Звісно, матеріально-технічна база могла б бути й кращою, але викладачі упевнені, хто хоче, той навчиться всього. Як доказ, оці позашляховики придбані за копійки, бо нагадували більше купи брухту, аніж машини, із яких учні зробили тюнінговані автівки. Учні випускної групи спільно з майстром при наявності матеріалів зробили, його відреставрували. І він зараз працює, їздить. Куди подалися б на навчання теперішні учні, якби училище зачинилося, хлопці не знають. Тому питання, залишати чи закривати заклади профтехосвіти, вимагає дуже ретельного дослідження. Світлана Поробок, Максим Захарченко для інформаційного випуску.